Попри міністерські нововведення, які б мали зменшити черги в приймальних комісіях, абітурієнти знову взялися штурмувати виші. 11 липня в Україні офіційно стартувала вступна кампанія 2016. Прикарпатський університет – один із найпопулярніших в Івано-Франківську. У перший день тут, як завжди, людно. Валентин – один із тих, хто вирішив не зволікати, зосередився одразу на двох спеціальностях – юриста і журналіста. Документи привіз особисто, бо інтернету не довіряє. Я приїхав сюди з власної ініціативи, щоб здати документи особисто. Не потрібно відсилати там електронною поштою і тому подібне, тому що може вибити якась помилка і можуть не знайти документи. Таких, як Валентин, кажуть у приймальній комісії, нині ще багато, при тому, що заздалегідь попереджали, цього року абітурієнти подають документи виключно в електронному вигляді. Оригінали знадобляться тільки після зарахування. Це правило не стосується хіба що заочників чи тих, у кого особливі умови вступу. Якщо є особливі умови вступу, це так звані пільгові категорії вступників, то вони подають особисту паперову заяву, оскільки треба перевірити наявність їхніх документів. Це робить нас спеціально юрист, який дає відповідну резолюцію про те, під яку категорію пільговиків попадає той чи інший вступник. Ось для таких вступників треба подати документи до 20 числа, 20 липня, і з 21-го в них, якщо це підпадає під такі, що можуть здавати вступні випробування, з 21 по 27 організовуються вступні випробування. Розподіл державних замовлень цього року теж має свої особливості. Зокрема, на педагогічні спеціальності міністерство виділяє фіксовану кількість державного замовлення. Це педагогічні спеціальності плюс середня освіта за предметними спеціалізаціями і там, де є творчі конкурси. А на всі інші спеціальності йде вступник, бере участь в так званому широкому конкурсі по Україні. І відповідно, хто здав найкраще ЗНО і подав відповідний вуз заяву з відповідним пріоритетом і був рекомендований, відповідно, за ним і піде державне замовлення. Нести заяви до вищої абітурієнти можуть до 18 години 27 липня, а перші рейтингові списки оприлюднять уже 1 серпня. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.